назвіть фрази, які за версією опитаних нами людей так. можна сказати як після сексу, після сексу, так і після вимкнення світла. На цьому все. Ну ти і мик, Фіма. А це мені подобається, ця дівчина не зрозуміла, що все, ти прям їй кажеш. Та-та. А, ти не зрозуміла? На цьому все. Давайте подивимось на екран. Але якщо такий варіант є... Слава Фіма. Богу, якась мечня. Фіма, за тебе... Кожен бик після сексу каже, на цьому все. Ти унікальний, Фіма, ти унікальний. Дякую. А можна Фімі хоча б 2 бали? Будь ласка. Ти так креативна відповідь. У нас 2 бали і на не цьому можна. Все. А, продюсер сказав, на цьому все.